Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Від сьогодні штрафуватимуть водіїв за перевезення дітей без автокрісел. Сума штрафу – 510 гривень за перше порушення, по 850 гривень за наступні протягом року. Про це повідомив Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України. Це передбачає закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей, які вчора опублікували в офіційній газеті Верховної Ради України «Голос України». Згідно з правилами дорожнього руху, водіям забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 сантиметрів, або тих, кому менше 12 років, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ремені безпеки. Підписав закон президент України Володимир Зеленський 15 листопада. Сьогодні у відділенні торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні оперуватимуть 4-го травмованого в аварії поблизу Збаража. Нагадаю, двоє людей загинули та четверо травмувалися у цій аварії. Це сталося близько 9-ї години ранку учора. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, зіткнулися мікроавтобус та легковий автомобіль. На місці аварії побувала наша знімальна група. Ми на автодорозі М-19 до Маново, Коваль, Чернівці, Тереблеча в напрямку Збаража. Це місце дорожньо-транспортної пригоди. Рідні загиблих, а також поліцейські, які працювали на місці події, не представилися, коментувати ситуацію відмовились. Заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич розповів, як сталася аварія. Оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, встановила, що в умовах поганої видимості та сильного туману, за попередньою інформацією, транспортний засіб «Мерседес», який рухався в напрямку міста Тернопіль, виїхавши на зустрічну смугу руху для себе, здійснив зіткнення з автомобілем «Рено Крафтер». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди двоє осіб на місці події загинуло. Водій мікроавтобуса та двоє пасажирок легкового авто перебувають в травматологічному відділенні Збаразької центральної районної лікарні. Про це розповів завідувач цього відділення Михайло Сава. Стан їхній на даний момент стабільний стан. Є поєднана травма – скелетна плюс черепно-мозгова травма. Вони повністю обстежені, зроблено все, оглянуті суміжними спеціалістами і надається відповідна допомога. Обезболюючі, протишокова терапія, імобілізація переломів різного характеру, де скелетний витяг, де імобілізація в гіпсових пов'язках. У них всіх прогноз благоприємний. Це відділення торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні. Тут перебуває четвертий травмований 55-річний чоловік. Про це розповів завідувач Віталій Мальований. Він показав комп'ютерну томографію травмованого. Хворий госпіталізований з приводу політравми, множинних переломів ребер, пошкодження легені, пневмогематоракс, пошкодження правої лопатки і, відповідно, травма поясничного відділу хребта. Госпіталізований, надана ургентна допомога, ліквідовані ускладнення, які викликали загрозу життю і здоров'ю пацієнта. На завтра, відносно плановому варіанті, готується для хірургічного втручання. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років із позбавлення водійських прав. Сьогодні у Бережанах о 13-й годині відкриють пам'ятну дошку жертвам нацистських репресій, які загинули у Другій світовій війні, повідомив заступник голови міста Бережани Олег Захарків. За його словами, пам'ятну стелу встановили на фасаді будинку по вулиці Степана Бандери, 6, неподалік саду священика Бачинського. Там у листопаді 1943 року німці розстріляли 18 осіб. Німці, які були окупували наші території в тому часі, проводили такі показові розстріли українського населення для того, щоб залякати їх і для того, щоб українське населення, свідоме українське населення не підтримувало українське підпілля. По селах Бережанського району відбувалися такі облави, в рамках яких час від часу відбувалися такі масові розстріли. І ось один з таких фактів, який мав місце
в листопаді 43-го року відбувся у селі Кур'яни і у селі Павлів Бережанського району. Тоді величезна кількість німецьких військ зробила облаву на ці села і було арештовано близько 80 осіб. І німці почали розстрілювати кожного 10-го. Тобто так зване зробили десяткування. Події, які були пов'язані з цим фактом, ми хочемо зараз десь в Бережанах вшанувати пам'ять тих людей, які невинно були розстріляні німецькими військами. Ініціювали встановлення пам'ятної дошки родичі загиблих, повідомив Олег Захарків. За його словами, вартість стели 4 тисячі гривень. Гроші виділили з міського бюджету. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин «Файного ранку». Дивіться уже о 8-й годині.